Традиційне передноворічне свято для людей з обмеженими можливостями цьогоріч ледь не провалилося. Зазвичай гроші виділяють політичні партії чи депутати, а тепер не відгукнувся ніхто. Але організатори знайшли вихід, кинули клич по соціальним мережам. Відгукнулось дуже багато людей. Це найзвичайніші люди. Це навіть не супербізнесмени, це ті люди, які займають середні должності. Вони допомогли. Нам вдалося зібрати около 10 тисяч для того, щоб ми змогли оплатити банкет для ребят. У залі півсотні людей з обмеженими фізичними можливостями. Найкреативніші – ті, що попри все не впадають у відчай та радіють кожному дню. А щоб свято не було одноманітним, волонтери підготували сюрпризи. Олена, наприклад, проводить майстер-клас з виготовлення карамелі. Я дивилася, що у мене є свободне час в розписанні і подумала, чому б не подарити ребятам праздник. Тому що, помимо того, що я могла б просто предоставити їм конфетки, це одно, але коли они сами своими руками смогут слепить конфету, то это будут совсем другие эмоции, это будет более празднично, более весело для них. Слухають уважно, аби не опіктися, адже температура матеріалу чимала. Та от підготовку завершено і можна проявляти фантазію. Дуже все добре, значить, це у нас шарик, ёлочка, це сердечко, а це спіралька, скажімо так. А от все замечательно, все добре, перший раз. Як в перший клас. Ці п'ятеро готують солодкі подарунки на усю компанію, аби і настрій підняти, і поласувати, та й новому навчитися. Кажуть, тепер уміння будуть удосконалювати вдома. Алевтина Варава, Тарас Іванов, новини 9 каналу.